Так, є хвилинка. Хочу записати відео на тему, підвести якийсь підсумок стосовно клеїв, стосовно тесту по клеях, які були на каналі недавно. Хтось побачив, що один клей кращий, хтось бачив, що інший клей кращий. Скажу вам чесно, я не є спеціаліст в тих клеях. Не являюсь ним. Але стосовно тих клеїв, якими я працював, якими я працюю на сьогоднішній день, можу дати якесь заключення, можу дати якусь пораду. І знову ж таки, це також індивідуально, тому що це дуже тонка така матерія, дуже тонка така ніша, що одному може підходити цей клей, іншому може не підходити майстру цей клей. Тобто для різних задач. В даному випадку, ви бачили, я використовував клейберіт 303, це такий ПВА, клейберіт 501 поліуретановий і таймбонд 3. От, зробив собі таку підставочку, давно хотів, такий органайзер. Скажу так, кожного клею є свої плюси і мінуси. Скажімо, от клейберіт 303. Я з ним зіткнувся, мені достатньо він сподобався. Він такий густуватої такої субстанції. Його якби плюс в тому, що він густий, і мінус. Завжди є дві сторони медалі. Він густий і великі площі, заки ти намазав, він же тут прихватив. І треба величезне зусилля і грамотно зажати, щоб той клей, залишки клею вийшли, щоб нормально склеїлося там заготовки, деталі. Тому що коли грубий слой лишається клею, не вижати залишки, це також не є добре, тому що не слой клею тримає, а сама специфіка клею тримає, тобто сама консистенція, він там просочується. Просочується в деревину, це якраз ми зараз, наступний буде таймбонд, то його фішка. Коротше, клейберіт 303, він густої субстанції, він добре клеє і швидко висихає. Тобто, якщо вам треба невеличку якусь деталюху приклеїти, якісно, цілком годиться цей клей. Інша справа, що він густуватий і трошечки шов видно. Як ти там не зжимай, як ти там не прифуговуй, все рівно от клейовий шов видно. Сам клей густуватий. Така його, як то кажуть, природа. Але він тримає, от на тесті ви бачили, що всі клеї тримають, то, що там воно відкололося, не так, як відкололося десь там, там трошечки не настільки той тест, там скажімо, якийсь є еталонним, тому що там і волокна, і там сучок, ще десь. Тут я ще склеїв, ще деталюшки, зараз ми в кінці, після моєї промови, розколимо, побачимо. Що стосується того клейберіта, то годний, хоча він мені не дуже по душі. Якісь там деталюшки приклеїте, будь ласка. Наступний це Тайбон 3. Я наслуханий був про нього, там америкоси дуже люблять цей клей, там він екологічний, він там американський і так далі, і так далі. І я собі там прикупив те відерочку того клею. Ось я вже тут його трохи використав. І в першу чергу, на що мене наштовхнуло, що він достатньо рідкий. Порівняно з клейберітом, він, напевно, на порядок рідший. Ось. І засумнівався я в його якості, засумнівався я в його оригінальності. Тому що там є такі от штампи, такі, типу, а-ля Мадеїн, там щось тут, коротше, Україн, Руса, американський такий там щось. Коротше, тут ці штампи були зірвані. Я там висловив свої якісь
якусь свою думку стосовно цього там продавця. Вони там вибачилися, казали, що ніби все мало бути добре, нічого там не цей. Ну, я і протестував, що він зробив тест, що цей тайм-бонд нічим не гірший Клейберіта, але навіть в якійсь мірі кращий, тому що він просочується в деревину за рахунок своєї такої рідкої субстанції. І він клейовий шов дуже в нього дуже мінімальний. Там. Ну, так, він трошки такий коричнуватий дає, але зато він краще шліфується і покривається кольором, тобто маскується краще. Ось. Тобто тайбонд по-своєму. Ну, але все рівно до кінця я йому ще треба трохи попрацювати, він ще не настільки популярний. Ну, але я клею і бачу, що є хороші результати. І тепер про пур клей, клейберіт. Скажу так, що цей клей, мені він сподобався дуже. Відповідальні речі я клею на нього. Якщо взяти ці клеї таймбойний клейберіт, вони є еластичні, вони на ПВА основі, такі, вони еластичні. Тобто, якщо дерево рухається, воно може відпускати. Тобто дерево дихає і відпускати десь на клейовому шві. А от поліуретановий клей, він дуже жорсткий. І також він такий рідкої субстанції. І дуже тонкий клейовий шов, я от такі там також відповідальні речі клеїв на нього. І я вам скажу, мені він до вподоби, єдине, що його не всюди також використаєш. Поліуретановий клей, він такий як пенка, от хто з тим стикався. Ну, я в першу чергу це говорю тим, хто не знає. Ті, хто знає, можете в коментарях доповнити, щось сказати від себе. Але ну, скажу так, що руки, перший раз в мене були руки чорні від цього. В рукавицях я не зміг працювати, бо тут ти працюєш ніби спокійно в рукавиці. Тут лапався за струбцину, тут дочепився рукою. Коротше, і в рукавицях мені не сподобалося. Ну, навчився я клеїти без рукавиців і не вимазуватися. Акуратно пристосувався. Ну, там трошечки інші алгоритми склейки з поліуретановим клеєм, але він теж класний. Ну, знову ж таки, повторюся, його не всюди використаєш, тому що поліуретановий клей не витреш отак. Ну, мені незручно клеїти там дерев'яшки і витирати залишки клею. Мені зручніше, коли він висох, там булька надулася десь там трохи, десь більше, десь менше, і просто зрізав, акуратно зачистив і все чітко. Бо клей на ПВА основі, його взяв мокрою ганчіркою і витрив залишки акуратненько. Ну, не мокрою, такою вухкою, витер і все класно, зашліфувалося. Ну, зрештою, на господарці в мене ті всі клеї. Я використовую клейберіт вже на залишку, там буквально трошки є, поліуретанові є ще, і тайтбонд ще так само піввідерочку. Я не так багато клею, але клею відповідальні речі. Так що, зрештою, так два слова, клейберіт густий, швидко сохне, а таймбонда, момент, що він довго сохне. Він рідкий, і за рахунок цього він довго висихає, тобто, якщо великі площі клеїти, в принципі, і, ну, зручно дуже, він не так швидко прихоплює. Ось. Ну, отак, клейберіт, він густий, швидко засихає, дає плівку прозору. Еластичний, грубий шов, таймбонд третій, рідкий, не швидко сохне і дає темний шов, тонкий, також еластичний. Ну, трошки крихкіший, ніж клейберіт 303, але також еластичний. Чому еластичний? Зараз я так захопився тим словом еластичний і крихкий, тому що в мене є зараз один аргумент, зараз скажу. А от клейберіт, він є нееластичний, крихкий, жорсткий, ну таку прозору плівку лишає. Не знаю, ну для різьби трошечки він крихкий, він трошки підтуплює стамески. По поварі різати краще. І от
ще стосовно як витримка в них, тобто як живе дерево. У мене підвіконник, я от там в попередніх відео було таке стосовно не робити ніколи з дерева. У мене там чітко, у мене підвіконник клеєний на клейбрід 501 пур. І одна ділянка склеєна на ПВА клей. Єдине, що не пам'ятаю, чи то на тайтбонд, чи то на клейбрід. Ну, але от хтось з них, ті всі ділянки чітко тримаються, ну, тобто ти рукою проводиш, не чути все ідеально, візуально, все чітко, як стеклишко. А от там, де була склейка ПВА, там є, ти чуєш на відчуття пальцем стик. Ось так живе, ось так працює склейка. І тут в мене ще... Я ще такий провів тест. Ну, все-таки мені сподобався більше тайтбонд і пур. Скажу так відверто. Клейбрід мені трохи менше сподобався. Ось. І я випробував ще по-іншому. Я взяв деталюшки липові, взяв пур і тайтбонд, склеїв. І ясеневі деталюшки. Також в воду, також дав прогрітися на сонці, також, ну, так як минулого разу. Єдине, що перед склейкою я взяв залізку рубанка, ну, маю таке, і просто якби, не просто зразу після фуганку йде склейка, там того разу я склеював просто після фуганку, нічого не обробляв, ні нічого. А цього разу я тут просто якби циклянув легенько, просто зняв, таку зробив шурухавість. Всі ці деталюшки. Ну і зараз з вами, ну, бачимо, все чітко тримає, тут я використав, повторюся, тайтбонд і пур. Не відпустило ніде, ні з торця, ні нічого. Тобто жорстко тримає, ні тут не відпустило, от я спеціально тут після склейки, не знаю, як буде видно. Тобто чітко. Це тайтбонд. Ну, тримає. Він такий, якби тайтбонд, якийсь в міру крихкий, тобто в міру еластичний, ну, на мій погляд. Ну, давайте розколемо, подивимося, що буде. Так, то є липа, то є ясень. Так, тайтбонд. Ну, стараюся в шоу. Просто ідеальний шов. Бачимо. За рахунок того, що він рідкий, ну його тут реально і не видно. Просто не видно. Це після води. Значить, мені вдасться. Бачимо. Ну, шикарно. Це таймбонд. То після того, як я циклянув, тобто поверхню після фуганка, я циклянув циклею, скажімо так. Пур. Тут також шва. Ну, зовсім не видно. То при тому, що я кажу, воду занурював і під палючим сонцем сушив. Тобто тут дав я ну, бачимо, пур, як на мене, боїться таких жорстких, плавні перепади, він тримає. Ну, відклеїлося практично по шві. Практично по шві, це є ясень. Він, плавні перепади дерева, він тримає, на мій погляд, в таких коротких тестах. Жорсткі удари він відпускає по клею. От таке моє заключення. Це липа. Також почнемо з тайтбонда. Шва практично не видно. Ну, тут така липа просто кучерява.
Бачите, де тут склейка? А, ось. Бачимо, що все-таки дерево рвануло. Тобто не по шві клеєвому, а відірвало тут з деревом трохи. І тут з деревом відірвало. Тобто він просочується в деревину. І пур. Пур на липі. Також той самий ефект, що і тайнбонд. Так само відірвало. Тобто також, я ж кажу, це все має значення, яка порода дерева, рівень кваліфікації майстра, дуже багато складових стосовно клеїв. І мій варіант досліду не є якийсь там оригінальним, чи ще щось. Я просто, так мені захотілося провірити, і от ділюся з вами. А ви собі робіть свої досліди, діліться, показуйте, пишіть в коментарях, ну, діліться своїми думками. Там радили і інші клеї, ну, при нагоді спробую і інші клеї, але на сьогоднішній день все-таки мені подобається тайбонд третій і пур 501. Клейберіт, ну, для якихось таких деталюшок, ну, також хороший, також, ну, просто якщо треба швидко щось приклеїти і так далі, клейберіт, будь ласка. От таке моє заключення. Пишіть коментарі. Ставте вподобайки, ну і підписуйтеся на канал. Все, зустрінемося.